Шматок цієї цеглини Сергій Гуцан привіз іздалеку. Він є часткою того самого караван-сараю, який встановлювали впродовж усього шовкового шляху. Приблизна дата народження знахідки – 12-те сторіччя. Матеріальні сліди того часу митець шукав не один рік. Результатами творчих пошуків сьогодні ділиться із сумським глядачем. Прежде всего, это выставка «Фантасмагория», это возможность попасть в конец 12 века. То есть выставка называется «Шелковый путь», год 1185, год похода нашего земляка князя Игоря на половцев. Вот идея в самой выставке – это было узнать, что делалось в других странах в конце 12 века. Любов до історії та вроджена допитливість змусила автора податися в мандри. Голос тієї епохи звучить скрізь. Здається, у цих місцинах і справді зупинився час, збудований ще за цариці Тамари міст, який колись по ньому неспішно жене свою худобу Чабан. Іранська пам'ятка та землі Курдистану, їх первісність так і дихає в обличчя. Як живий свідок історії, шатро на колесах зроблено для хана. Незвичний виріб автор знайшов у парку Київської Русі. Окрема експозиція – предмети 12-го сторіччя. Практически все оригиналы. Можно увидеть кистень, можно увидеть удила того времени, боевой топор, который изображен на нашей гривне. Ключи интересные, это то, что для меня было откровением. Я не знал, что на Киевской Руси были замки и ключи к ним. Для сумчан Сергей Гуцан приготовил еще несколько цікавинок. Вот. Сам предмет – это копия со свистюльки 12 века, которая была в Средней Азии. Побачити та відчути на дотик. Ця екскурсія у минуле неймовірно захоплююча, говорять відвідувачі. Виставки Сергія Гуцана завжди события для міста, тому що він чоловік влюблений в путешествия, влюблений в прошлое. Він вже пленник путешествий, він пленник дороги. Як завжди, тепло, душевно, інтересно, невероятно, захватывающе. Восток – діло тонке, і Сергій Іванович тонко приоткриває завеси його тайн. Я смотрю, я вижу, що там совершенно дивна букашка засохша. От вона все це производить, да? Це потрясающе совершенно. А шелк мягчайший, ніжніший. Вот, поэтому я в восторге, конечно. Сергей молодец, вообще такой пройти путь большой, проследить все эти истоки. Він не розлучається з фотоапаратом, аби встигнути зафіксувати найцікавіші моменти життя. Відкрити завісу іншої, але не менш цікавої епохи, Сергій Гуцан збирається вже наступного разу. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.